Всім привіт! Гуляючи по чудовому жовтневому лісі, мені спало на думку, хто в схожих лісах жив тоді, коли у воді плавали зябраногі раки. Пам'ятаєте моє відео про розмноження тріопсів та зябраногів? У мене про це є відео на моєму каналі. Тож, в той час, коли ліси були навіть не з папороти, а з плавунів та хвощів, а в озерах була не риба, а зябраногі раки, по берегам річок під велетенськими плавунами мав хтось мешкати. Тож, спускаємося до водойми. Багато хто думає, що перші тварини на суходолі були комахи. Але ж після того, як у воді всі екологічні ніші заповнили ракоподібні, а сушу почала окуповувати рослинність, за нею вийшли і членистоногі. Дуже швидко, я вам скажу, вийшли. Я б сказала, навіть вискочили. Адже ці створіння досі хоч і живуть на суші, але дихають жабрами. Це, до речі, одна з головних причин, чому вони не розселилися по всій планеті. Дихання зябрами потребує постійної вологи. От і живуть ракоподібні в темряві, бо сонце та тепло для них синонім до слова смерть. Тож в таких місцях ми їх і будемо шукати. Можливо, в цьому мокрому бревні їх ціла колонія. Ці рівноногі раки так і звуться – мокриці. Вирушаємо на пошуки колонії сухопутних раків. Під кожним мокрим, мертвим бревном їх може бути безліч. Ось в цьому мокрому пеньку, чи під ним. Чи під іншим. Треба тільки швидко перевернути деревину, щоб мокриці не встигли повтікати. Ви бачили, всі навтьоки. Одного свого товариша покинули, а він спить і нічого не знає. Це ківсячок. Він, так як і мокриці, харчується відмерлими рослинними рештками. Можливо, я і про цих істот, як буде час, зніму відео. А поки ставимо бревно на місце. Нехай спить. Оскільки мокриці харчуються мертвою органікою, то вони, як гриби, полюбляють селитися в ось таких місцях. А ось подивіться, як красиво. Залишки кленової крилатки, наче ювелірний виріб. Це наслідки праці мокриць чи чогось подібного. Так, ну про цього хижака ми потім поговоримо. Жучок сховався і вдає з себе мертвого. А ось тут ціла туса. Малоприємне видовище. Здається, що це гусінь, але насправді це скупчення личинок комаря. Майже всі вважають, що личинки комаря, мотиль, живуть у воді. Але це не звичайні комарі. Це ті самі великі комарі, яких усі дуже бояться та вважають їх малярійними. Хоча це не так. Насправді це зовсім не так. Мокриць поки немає, але ми не втрачаємо надії, продовжуємо пошуки. А, ну все ясно, тут мурашки, а там, де мурашки, не буде нікого. Де ж ці раки? Адже місця дуже вологі, покриті мохом, саме для них.
І все ж ми їх знайшли і назбирали, хоч вже і без камери. Це останнє чудовисько, яке нам довелося зняти на камеру. Дуже страшні та дуже корисні, але про них в інших серіях. Зараз розповідаємо про рівноногих раків. Багато хто вважає, що мокриці – це комахи, але якщо говорити правильно, то вона є представником підряду ракоподібних і належить до ряду рівноногих раків. Харчується мертвою органікою, створюючи тим самим родючий шар ґрунту в біоцинозах. Їх існує більше 3500 видів. Та у нас після експедиції вийшов не один вид. Скільки точно, поки дізнатися немає змоги. Але всі вони мають дуже схожу будову та спосіб життя. Живуть тільки у вологих, а тому у темних місцях. Їхні очі їм допомагають розрізняти лише світло та темряву, щоб ефективніше ховатися від сонця. Всю іншу інформацію про навколишнє середовище вони отримують від видозміненої передньої пари лапок, які перетворилися на довгі чутливі антени. А якщо придивитися, то видно, як мокриці переміщуються. Швидко та дуже ефективно, обмацуючи все навколо себе антенами. Переміщення мокриці нагадує, як це робить людина, втративши зір із палицею. Це для мокриці найефективніший спосіб, адже середовище її існування завжди темне та невеликого об'єму. Запахи там, небагато чим допоможуть. А взагалі, це дуже корисна істота, яка харчується органікою та може навіть їсти пил та цвіль, працюючи тим самим прибиральником. Хоч у лісі, хоч і у нашому саду, або навіть у погрібі чи в квартирі. Для життя мокриць треба дві умови – волога та органічні рештки. Вона не є приносчиком хвороб, не має отрути та не може заподіяти ніякої шкоди людині, лише моральну, самим фактом свого існування. А ось цей вид мокриць називається броненосець. Я впізнала його по тому, як він згорнувся в клубок. Інші види так не роблять. Коли чорна мокриця вивчає простір навколо себе, броненосець чекає, доки вимкнуть світло. І буде так лежати ще довго. Ще такий факт про мокриць. Вони ніколи не розмножуються в мегакількості. Їх завжди стільки, скільки потребує природа. І цих чужих ми теж захопили парочку. Має вийти цікава розповідь. Цих істот люди бояться більше, ніж мокриць, хоч вони теж дуже корисні. Але це вже в іншому відео. І остання із коровок членистоногого царства прямує до укриття. Тож, до зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів!